Щорічна гастрономічна ярмарка «Містура» відкрилася для мешканців міста Лім і всіх цінителів перуанської кухні. Проводить її шостий рік поспіль Перуанська гастрономічна асоціація. Захід вже став найбільш значущим в цій галузі у всій Латинській Америці. У 2011 році журнал Wall Street Journal назвав її наступним великим бумом. А днями авторитетне британське видання Food and Travel наділило Перу званням «Пункт призначення року». Разом з Містури ми розвиваємо нашу сировину, наші природні ресурси, кладучи їх на стіл. І це робить позитивний вплив на країну, на її імідж та туризм. І Містура вже стала однією з провідних гастрономічних ярмарок у світі. Цього року організатори очікують близько мільйона відвідувачів. Ярмарка проходитиме впродовж 10 днів.